За словами фіскальників, податкові нововведення мають допомогти підприємцям зекономити їм трохи грошей, адже частина податкового навантаження тепер відійшла й працівнику. Наприклад, якщо нарахована заробітна плата роботодавцям становить 10 тисяч гривень, то на руки працівник отримує так звану 8 050 гривень, а підприємство сумарно витратить 12 200. Що це значить? Значить, підприємство із цих 10 тисяч сплатить додатково, як то кажуть, навантаження безпосередньо на роботодавця. Навантаження в форматі податків. Це 2 200 гривень, а ця сума 18% і 1,5% військового збору сплатить безпосередньо людина. Однак позитивні зміни від зниження єдиного соціального внеску відчують не всі категорії підприємств. Ті, хто легально працював, легально сплачував податки, вони і будуть сплачувати менше. Ті, хто почали виходити з тіні, це друга група, почнуть платити, на жаль, більше. Тобто почали вони, я маю на увазі, в минулому періоді, а не зараз. А ті, хто працюють переважно в тіні, це третя група, зекономлять на податках, залишаючись в тіні і оформлюючи співробітників на мінімальну зарплату. Проте є ризик, що нова система оподаткування зарплат не стане достатнім стимулом для детінізації. З цим погоджуються й підприємці. Ви зайдіть сьогодні на кожне підприємство, яке є. Вам скажуть на тих нелегальних підприємствах, котрі є, що люди 146 гривень на сьогоднішній день з мінімалки, так, Валерій Петрович, платити не будуть, бо час важкий. Я не буду платити 146 гривень. Ну і що, що ви за мене платите єдиний соціальний внесок? Я не буду платити, для мене це теж гроші для сім'ї. Планувалося також, що зменшення навантаження на фонд оплати праці має спонукати власників підприємств підвищити своїм працівникам заробітну плату та відповідно вчасно сплачувати податки до бюджету. Однак представники бізнесу не поділяють такий оптимізм. З чого його збільшувати? Ми кажемо, навантаження по фонду оплати праці сьогодні 34%. Добре, супер, окей, це добре. Але додайте до фонду оплати праці сьогодні оренду землі, яка піднялася, ту оренду приміщень, яка абсолютно ніким не контролюють. Добавте до цього, скільки крадуть з експлуатації, з тих же підприємців, котрі знімають в оренду. Да? Ніхто ж нічого не контролює. Отож, дійшли до висновку, що нові податкові зміни – не до реформи, яка й дасть не до результати. Тому й вирішили ще інтенсивніше спільно обговорювати, розробляти пропозиції і обов'язково подавати їх вищим щаблям влади. Два рази зменшений єдиний соціальний внесок.